жовтня на Миколаївщині стартує проект «Аграрні розписки в Україні». Новий інструмент поповнення обігових коштів сільгосптоваровиробників пропонує сучасні можливості для малого та середнього бізнесу. Тож, що являють собою аграрні розписки, як вони працюють? Відповіді на ці запитання можна було отримати під час круглого столу в Миколаївській обласній державній адміністрації. Новий фінансовий проект «Аграрні розписки» стартував у лютому 2015 року на Полтавщині. Пізніше проект поширили ще на три області. За результатами на сьогодні у відкритому реєстрі аграрних розписок зареєстровано 60 таких документів, які дозволили аграріям чотирьох пілотних областей залучити понад 189 мільйонів гривень для поповнення обігових коштів. Від 1 жовтня до географії проекту приєдналися ще чотири області, в тому числі і Миколаївщина. По тем областям он показал, что инструмент действенный, что на него есть спрос. И в принципе, чем больше финансовых инструментов на рынке, тем проще аграрию выбрать и тем больше конкуренция. Цель нашего круглого стола – это в первую очередь получить информацию об аграрных расписках и изучить на данном этапе спрос и предложение. Это инструмент, который мы створюем, и мы хотим, чтобы он эффективно заработал в Украине. Он должен быть действительно очень гнучким, он должен быть очень зручным, и, снова же таки, его основная мета – сдешевить вартість оформления, але обеспечить надежные гарантии выполнения. Аграрні розписки – це і є той елемент, що допомагає представникам малого та середнього агробізнесу отримати доступ до фінансових та матеріально-технічних ресурсів. По суті, аграрні розписки – це угода між сільгоспвиробниками, позичальниками та кредиторами, дистриб'юторами, зернетрейдерами, банками тощо. Механізм аграрних розписок дозволяє сільгоспвиробникам повертати кредит або за рахунок майбутньої продукції, або надходжень від її продажу. Багато питань викликали земельні нюанси. Точніше, чи є земельна ділянка основною заставою за аграрною розпискою? Фінансові організації стараються, скажімо так, фінансувати під основну заставу. Але в даному випадку ми стараємось теж додати і показати, що майбутній врожай – це є основний капітал, основна можливість фермера і його основна праця. Тобто це майбутній врожай. Головним донором проєкту є Швейцарська конфедерація в Україні. А вже Міжнародна фінансова корпорація разом з Міністерством юстиції України займається впровадженням та затвердженням на законодавчому рівні аграрних розписок. Як і будь-який нотаріально завірений документ, аграрна розписка потребує розуміння та оформлення. Бути дуже уважним саме до моменту оформлення розписки, до підбору нотаріуса також, так, довіряйте своїм нотаріусам, перевіряйте їх на компетентність, адже саме якість, скажімо так, первісного цього надпису, первісного засвідчення в подальшому і приведе вас до, я сподіваюся, безпроблемного виконання розписки. Найближчим часом в Миколаєві та області пройдуть спеціалізовані семінари та тренінги для всіх учасників процесу – сільгоспвиробників, компаній-постачальників та нотаріусів. Аби пояснити всі привілеї нового фінансового інструменту та залучити якомога більше представників малого та середнього агробізнесу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.